Чернігівщина перевірив хід виконання робіт з обладнання одного з оборонних рубежів. Завдання виконує цивільна організація. Військові інженери спостерігають та надають відповідну методичну допомогу. Роботи тривають 24/7 та будуть виконані у встановлені терміни. Коли знадобиться, ці оборонні рубежі займуть війська, і ми будемо готові до адекватного реагування на розвиток ситуації. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!